Сьогодні, у перший день весни, в Тернополі стартує двомісячник благоустрою. Триватиме він до 1 травня. Протягом цього періоду працівники сфери житлово-комунального господарства наводитимуть лад у місті і закликають до цього тернополян. Двомісячник благоустрою охоплює повністю всіх тернополян. Це, само собою, працівники житлово-комунальної галузі, в їхні обов'язки. Це входиться і квартирна плата, це не відбувається за додаткові кошти. Ніхто коштів на проведення двомісячника благоустрою не виділяє додаткових. Люди платять квартирну плату, а за рахунок тих коштів квартирної плати, просто вони в той термін вписуються двомісячник благоустрою. Це насамперед починається ремонт і фарбування дитячих майданчиків, виготовлення нових пісочниць, ремонт старих пісочниць, завезення піску, ремонт лавочок відпочинку, які стоять біля під'їзду, їхні фарбування, ремонт дверей вхідних, побілка всіх сміттєкамер, де знаходяться сміттєві контейнери. Це обов'язково дезінфекція кожного року це відбувається. Очистка підвальних і технічних підвальних приміщень, технічних поверхів, яке відбувається двічі на рік, але власне весняна очистка входить в двомісячник благоустрою. Але окрім цих територій, які відносяться до будинку по інвентарній справі, є ще так звані прилеглі території до будинку. Вони не входять в квартирну плату, а це є територія, наприклад, візьмемо один будинок має свою територію, другий свою, а залишається кусочок, так скажемо, відносно кусочок, якась площа земельної ділянки, на якій варто декільком людям кинути папірчик і вчасно не підняти комунальникам, і це вже твориться так зване стихійне сміттєзвалище. Так от, ми залучаємо всю громадськість міста до виконання і очистки цих територій. Крім того, в кожному будинку і на території кожного житлового підприємства, яке обслуговує житловий фонд, знаходяться підприємці, які ведуть свою діяльність, торговельну діяльність, офісні приміщення чи щось інше. Обов'язково на початку проведення двомісячника благоустрою ми вручаємо їм приписи, в якому просимо залучитися до проведення двомісячника, пишемо розпорядження номер і пишемо вид роботи, яку необхідно звернути підприємцю, ну, який, скажімо, не бачить або не хоче бачити того, чого там йому треба виконати. Це ліквідувати графіті, надпис, на який є на фасаді будинку, це поставити урну, якщо він забувся випадково, підремонтувати десь перила, вони мають пандуси, пофарбувати.